Чуєш ти, шановний поліцейський, ти кого б'єш? Шановний! На вимогу закону про національну поліцію, представся, будь ласка, ти, блін, чучело, блін. Як ви зі мною спілкуєтеся? Представтеся, шановний поліцейський, ви мені тільки що головою заїхали в обличчя, що поліцейський. Представтеся, відійдіть, яка обочину. Що ви робите? На обочину. Що ви робите зараз, шановний? Ви мене тільки що вдарили в голову, шановний. Повідомляю вам, що ведеться відеозйом. У мене є відео, що ви мене вдарили в голову. Вас ніхто не бив. Ви серйозно? Швидку. Я викликаю поліцію зараз. Я представився, що я журналіст. Ви? Я сказав, мені все одно, хто ви є. Я зрозумів, серйозно? Вам сказав. Вам все одно? Так. Ви зараз грубо порушуєте закон. Я повторюю, мені все одно, хто ви є. Я зрозуміло сказав. Окей, може ще раз мене вдарити в голову? Вас ніхто не бив. Може ще раз вдарити в голову? Я повторюю. Ваш шановний поліцейський. Може ще раз вдарити мене, а? Може ще раз вдарити мене? Скажіть, будь ласка. Вас ніхто не бив. Тоха, вийди, будь ласка, в ефір. Нормально спілкуюся. Так, друзі, всім доброго вечора. Взагалі, перший раз в житті, скільки ми їздимо, я такого свавілля я ще не зустрічав зроду. Нас зараз патрульні поліцейські, які на законну вимогу, реально на законну вимогу нашу, не представлялися. Нас темну пору, я переведу вам, подивіться, будь ласка. Зробимо порушення правил дорожнього руху. Просто заблокували і зупинили, подивіться, я вам покажу. Заблокували і зупинили, як ви бачите, ніде освітлення немає, нічого. Натомість ми показуємо, що проїхати без порушень правил дорожнього руху, вони не реагують. Антон виходить, щоб їм сказати, щоб вони протягнули без порушення правил дорожнього руху. Натомість ось цей поліцейський, старший лейтенант, ось бачите, добре його обличчя, запам'ятайте. Оцей не тикайте мені камеру, я повторюю. Я не тикайте мені камеру в обличчя. Я не тикайте камеру в обличчя. Шановний, мені. Ви б'єте мені. Не тикайте камеру в обличчя, повторюю. Чоб твою мать. Подій намагався втекти. Я його зупинив. Я не брешу. Я його зупинив. А він намагався мене об'їхати. Ви зараз брешете, брехун, ви брехун. Ви брехун. Ви мене вдарили ви голову. Брехун. Ви поліцейський, вас є тілесні ушкодження. Я повторюю вам. І тікати я повторюю звідси. Вам. Ви будете тікати, а не я. Я буду тікати. Бо тому що ви брехун. Ви брехун. Ви обманюєте, що вас хтось бив. Ви мене вдарили. У вас є тілесні ушкодження якісь. От ми підемо на експертизу. Ну підіть, викликайте, будь ласка, швидку. Я викличу швидку. Це тут нема камери. Серйозно? Так. І що робити тепер? Ну потім ви подивитеся, чи ви виходили з машини чи ні. Ну коли будемо переглядати відео? Так, звичайно, і тикати телефон в очі поліцейському ви не будете. Ні, це ви підходите. І лякати, що ви журналіст. Ви мені вдарили в голову. І лякати, що ви журналіст, теж не будете. Ви мені вдарили головою. Вас шановні. Ніхто не бив. Ви мені вдарили телефоном в голову. Ох ти! Клас! Друзі, ви почули? Поліцейський. Ну, ви потім долучите то відео і подивитесь. Просто головою вдарився в мій телефон. А в мене телефон був на носі. У вас розбитий телефон чи ні? Зараз слідча оперативна група. До побачення. В смислі до побачення? Ви що, тікати збираєте? З місця злочину чи що? Якого злочину? Отут злочин зараз скоївся. Який злочин? Ви зараз скоїли злочин. Який? Ви напали на мене. Яким чином? Ви розбили телефон. Вас розбитий телефон? Будемо встановлювати. Ну, будем кримінального провадження буде встановлювати. Ну от і все, почнеться кримінальне провадження, тоді будемо розбиратися. Звичайно. До побачення. Не до побачення, шановні. Ви вільні, можете сідати. Серйозно? В машину. Так. Ні, я не приїду. А хто вам дав право взагалі себе так вести, шановні? Це ви так себе ведете, а не я. Я так веду. Шановні. Ви телефону прикриваєтесь, розумієте? Так ви підходите до мене, я не ну, я вам хочу давати. Пояснити, що як ви ведете себе. Ви вибігли з телефону, вас зупинили за що, пояснили за що. В чому проблема? Чому ви взагалі ви не водій, ви пасажир. Чому? Яке ви мали право виходити з автомобіля? Закон України про безпеку дорожнього руху. Ви в темну пору доби який мали пункт? Провести. Пункт який? Послухайте. Я повторюю, ви який пункт? Не який пункт? Чим ви керуєте? Ви неадекват, шановний. Я повторюю, пане пасажир, яким пунктом ви... неадекватний дивіться, поліцейський. Слухайте ви мене. Ви не даєте Тихіш. Мені сказати. Яким пунктом керуєтесь? Розходом. Я не розумію. Все, а яке? Ми викликали сюди слідчу оперативну, ви не поїдете звідси, хлопці. Давайте мене крутіть, робіть що хочете, ви звідси не поїдете. Алло. Так, я чую вас. Це слідчу оперативну. На мене напали зараз патрульні поліцейські, вдарили мені в ніс. Я журналіст, веду пряму відеофіксацію, вибили телефон з рук.
Це об'їзна, це є об'їзна. Дивіться, вони зараз тікають з місця складу злочину. Номерний. Це об'їзна. Номерний знак. Зараз вони тікають. Номерний знак 46-47. Вони втікли. Ми викликали слідчу оперативну, вона не реагує. Моніторингу, вона не реагує. Ми викликали. Та яке виключає? Ти бачиш, вони втікли. Мене ніс болить, ти розумієш, Тоха, блін? Він мене в ніс вдарив, блін. Ти розумієш чи ні? Що, я перепрошую. Звичайно, що потрібна медична, звичайно. Швидку дайте мені сюди, будь ласка. Так, друзі, всім привіт. Я на Щенівцях в лікарні, на Фастівській. Наразі зараз йду до нейрохірурга, от як ви бачите, в мене от на одну сторону опухло все і синяк вже такий образувався. Зараз нейрохірург мене ще перевірить на струс мозку і їду в обласну, тому що тут в травматології сказали, що потрібно до обласної лікарні їхати і там будуть перевіряти. Наразі видно чітко, що от синяк в мене така гуля. Зараз побачать, чи перевірять мене на струс мозку, там на нейрохірург. Не знаю, тому що голова болить, а далі як буде, побачимо. І так, зараз будемо робити знімок. Я вам покажу апаратуру, яку я буду робити. Ось, там зараз лікарі описують. Не відповідно буде заключення, тому що сказали, що потрібно робити знімок, так як. От бачите, от. Синяк такий. І голова болить. Ну, знаю, зараз буде знімок. Я викладу в телеграм і підкріплю ці відео, щоб ви бачили.